Захарчика мати привела до басейну в 4,5 рочки. Каже, хлопчик відставав у розвитку та пізно почав говорити. Від терапії плаванням у захваті. За словами матері, за півроку водних процедур є помітний прогрес. Більш розкований став, більш цікаво, і навчився трохи плавати, правильно дихати в воді. От. Ми прийшли замкнути, боялись води, боялись заходити, плакали. Окрім впевненості, вода дарує хлопчику і здоров'я, і навіть розвиває мовлення. Він щось хоче, наприклад, нырнути цією дужкою. Я намагаюся, щоб він внятно це сказав, щоб ми проговорюємо артикуляцію. Ну, це одна із комплексів того, що ми робили. Например, он делает пузыри, я ему говорю, да, чтобы он ручком хорошо делал звук. А от 6-річну Стефанію мати привела на плавання через проблеми з моторикою. Крім того, осанка дівчинки була нерівна. У нас змінення пішли одразу після 3 місяців хождення в басейн. У нас у ребеночка лева ножка все время була, ну, викручувала ножку, плечко було одно вверх, одно низ. Тобто за 3 місяці ребенок просто почав на глазах виравнюватися. Інструктори кажуть, вода допомагає виправити координацію та поліпшити психомоторику. При цьому краще обирати індивідуальні заняття. Так дитина почуватиметься більш впевнено. По суті, лічить вода. Да, доктором тут є вода. Я тільки той, хто тримає дитину і цю воду щось з ним робить. Движение, определенные движения, которые воздействуют на те мышцы, которые не работают на суше. Поэтому такая терапия хороша в комплексе с терапией на суше. Да, там реабілітологи, допустим, на суше и плюс вода. Крім того, за словами фахівців, плавання допомагає при захворюваннях опорно-рухового апарату, центральної нервової системи, ваготосудинної дистонії та ожирінні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».